В мене зараз з'явився такий урочистий і святковий настрій, і це не випадково, тому що час назвати найпривабливіших роботодавців у деяких галузях. А чому саме у деяких? Чому не усі? У деяких галузях для того, щоб тримати інтригу і продовжити задоволення. Дякую. І я вважаю, що час розпочинати. Ви готові? Так, абсолютно. Наша країна має безцінне багатство, а в цій сфері панує досвід тисячоліть. Отже, найпривабливіший роботодавець у галузі сільського господарства. Колеги, мої вітання. Другий рік поспіль компанія «Нібулон». Це як підтвердження вашої роботи. Молодці, наші привітання. «Нібулон», дуже вітаємо вас і зичимо здоров'я.